Друзі, привіт! Пропонуємо вам лоти жіночих джинсів Skinny від бренду C&A. У лоті 10 штук, розміри від 34 до 48, 5 штук ніжно-зеленого кольору та 5 штук темно-бордового кольору. Модель світло-зеленого кольору, має високу посадку, склад 99% котон, один еластан. Дуже приємний колір, розмір 36-1, 1-40, 42 і 2-44. Модель темно-бордового кольору. Починається від 34-го розміру, в неї теж висока посадка, склад 90% котон, 7% поліестер та 1% еластан. 34-1, 38-1. 1-40, 1-46 і 1-48. Лот коштує 2430 гривень. Вартість одних джинсів 243 гривні. Придбати лот можна у наших менеджерів. Детальна інформація під відео. Дякую за увагу.